Вітання, Україна, місто Бахмут, 6 січня. Друзі, наразі ситуація, яка склалась в місті Бахмут, дуже складна. За минулу і позаминулу добу просто маси піхоти, артилерійського вогню, Мордор лізе, намагається прорвати наші позиції. На деяких напрямках, там на 50-100 метрів їм вдалося просунутися. Просто такі... пристрелюється. Колосальні маси піхоти. І дуже, мабуть, багато БК підвезли. Тривають постійні штурми, атаки. Лінія оборони в таких надлюдських умовах тримається. Місто стоїть. Хочеться багато чого сказати, але не можу. Я думаю, що ситуація виправиться. А ви не будьте байдужими, допомагайте Збройним силам. А ми будемо просто робити свою роботу. Тому що так треба для України. Слава нації! Смерть ворогам!